Отця і Сина, і Святого Духа, імені Отця і Сина, і Святого Духа. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Тематично, значить вона священа. Це ми зробимо, так ми не залишимо, але зараз... О! Лінії ботанічні сади на сьогодні створені в Ізраїлі, створені в Сполучених Штатах Америки, створені в Японії, в Шотландії, а недалеко від нас в Празі створені. І створене, виявляється, у нас на Україні перший біблійний ботанічний сад, який закладений у 2011 році, місто Маріямполь Галицького району Івано-Франківської області. Це перший буде біблійний ботанічний сад вищих навчальних закладів України. І він закладений 15 квітня 2019 року.